Вітаю вас, мої неванильні друзі. Ви на каналі сексолога Вікторії Білан. І сьогодні в нас дуже важлива, інтимна і делікатна тема, чому партнери соромляться говорити про секс. Буває так, що в Гуглі, на сайтах для дорослих, в Reddit я читаю, можливо, ви читаєте або пишете про свої найпотаємніші інтимні бажання. Але сказати це своєму партнерові ви стидаєтесь. У мене була в практиці така пара, яка виглядала дуже красиво, інтелігентно, чудово. В інстаграмі вони дуже красиві такі, але 8 років вони мовчали і думали, що у них все добре, і не говорили про секс. Вони не говорили про свої інтимні бажання. Вони соромились цього. Чому може так бути? Тому що існують стереотипи, страхи виховання, страх відмови, страх, що партнер подумає, що я якийсь не такий, неправильний або дуже дивний. Я рекомендую також подивитися моє відео про кінки і фетіші, що я кажу про нормалізацію, про є така сексуальна норма, парна сексуальна норма. Все, що не наносить шкоди іншим людям, тваринам і вам, і дозволено кримінальним законодавством, може бути включено у ваші сексуальні рольові ігри. І сьогодні ми поговоримо, як саме, навіть самим сором'язливим, самим таким людям, які соромляться і дуже стидаються говорити про секс, поговорити або програти, інколи навіть не використовуючи слів. Я вам пропоную сьогодні декілька методик, які я використовую в своїй роботі. Чому люди не говорять про секс? Перше, це сором виглядати якийсь дивним. Це про низьку самооцінку, невпевненість, про те, що можуть засудити. Друге, переконання, що партнер сам має здогадатися, де і як вам приємно. Особливо соромляться, стидаються розказати, показати на своєму тілі під час сексу або після жінки. Далі, травматичний досвід з минулого. Якщо у вас був якийсь грубий партнер або якась нечемна, невічлива партнерка, то це також може травмувати, і вже в наступних стосунках ви будете боятися, остерігатися, говорити про свої інтимні бажання. Страх виглядати таким чудіком, якимось ізвращенцем, як мені кажуть. Скажіть, що я нормальний. Дуже часто я чую це в своїх консультаціях. Страх бути відкинутим, що партнеру це не сподобається, і він вас відкине, тобто він не буде з вами. Тобто оце все формує наше уявлення про секс. І також, коли у людей дуже низька тілесна усвідомленість, тобто якщо я сам не знаю про свою сексуальність і про своє тіло, то як я можу повідомити про це партнеру? Починаємо ми, як завжди, з ігор. Перша гра, яку я пропоную, вона називається «Говорити про секс не в ліжку». Які це можуть бути місця? Це може бути машина, але коли комфортно, це може бути під час прогулянки, це може бути кухня. Як я пропоную це зробити? Дуже часто я рекомендую партнерам розділити листок, це як ми називаємо еротична папка, записати, що мені подобається в сексі, що я хотів би спробувати, і що я не хотів би пробувати, тобто табуйована така тема, табуйовані практики в сексі. Ви прописуєте оці 3 колонки, потім прописали і обмінялись з партнером. Походили з цим, приміряли, 2-3 дня походили і не засуджуєте, починаєте обговорювати. Якщо вам соромно обговорювати, ви можете прописати. Краще всього це робити в якоїсь домашній, спокійній атмосфері, або в кафе, або в романтичній атмосфері. Отже, перше завдання – напиши, що я хочу, що мене збуджує, і розділи листочок. Потім з цим листочком до мене інколи приходить парна терапія, або в парну консультацію, або в індивідуальну, і ми обговорюємо, що ще ми додаємо, щось ми обговорюємо, щось ми міняємо, тому що деяким людям хочеться все і одразу, і побільше, а це може налякати і вас самого, і партнеру. Наприклад, вам захотілось тройничок, ви захотіли пригласити друга, кума. Потім далі ви не обговорили контрацепцію, ви не обговорили важливі моменти, і це все може закінчитися тим, що ви розійдетесь зі своєю половинкою, у вас почнуться конфлікти, сварки. Для того, щоб не кликати кума, наприклад, я пропоную задіяти ще один вібратор. Це як альтернатива. Отже, кожне ваше сексуальне бажання, кінк, фетіш можна прописати і винести на обговорення. Це для сміливих. Другий метод, друга така
може бути як весела гра, а може просто обговорення. Я повідомлення, коли ви говорите від свого імені. Не ти якийсь не такий, не ти якась фригідна, неправильна, не звинувачуйте партнера, а говорите я. Тобто, що мені подобається. Наприклад, що я відчуваю, це перший. Далі, що мені хотілося і чому це важливо в наших стосунках. Наприклад, я відчуваю, що коли ти мене мало пестиш, мені недостатньо часу, щоб бути збудженою. Можна це з гумором сказати, але пам'ятайте в такій обстановці, коли вам буде зручно. Тобто ви будете казати, коли це вам зручно і комфортно обом. Не коли ваш партнер голодний, холодний, прибіг з роботи, а коли вам комфортно обом. Далі, що б хотілося, ви кажете, от я відчуваю то-то і то-то, не звинувачуйте партнера, що не кажете там сам дурак, та? Або сама дура. Ви кажете, що мені б хотілося продовжити пестощі, наприклад. Мені б хотілося, щоб ти зробив то-то, то-то, або ти робила оце. І далі. І чому це важливо? Тоді наші стосунки стануть кращими. Отже, що я відчуваю, що б мені хотілося, і що буде, тобто, що партнер отримає. Тобто будуть кращі стосунки, будуть більш довіри в парі і так далі. Тобто я рекомендую говорити з позиції я, а не казати ти. Чому так? Тому що це буде уникнення конфліктів. Коли людина чує, що з тобою щось не так, вона чує, що ти винний або ти винна, ти неправильний, ти не такий, ти поломаний. І починаються взаємні якісь конфлікти, образи і суперечки. Отже, друге. І виходячи з цього, я пропоную таку гру клієнтам, наприклад, мовчки дослідити своє тіло. Вона називається «Ти мені, я тобі». Отже, беремо зараз, ставимо на паузу, можете взяти зараз папірець і записати. Повертайтесь до мене з папірцем, отже, ви повернулись, взяли все, що вам треба для того, щоб записати, і уважно записуємо, як в школі. Це я жартую. Дивіться, коли ви пропонуєте провести партнерові романтичний якийсь вікенд або романтичний вечір, ви кажете, давай з тобою сьогодні пограємо. Беремо маску, таку, можна іншу, яка у вас є, закриваємо партнерові очі і кажемо, що зараз я буду тобі робити 10-15 хвилин те, щоб я хотіла, щоб ти мені зробив або зробила. І починаємо робити. Навіть без слів. Це для самих таких сором'язливих зайчиків. Отже, вам подобається, щоб вам там облизували лівий сосок, або вам подобається, щоб жінка робила мінет, або чоловік робив кунілінгус. Оце все ви показуєте на тілі, де вам і як подобається. Якщо ви не знаєте, де вам і як подобається, то подивіться моє відео, чому жінки імітують оргазм, і також 7 кроків до оргазму. Дуже часто партнери, в них стоїть тілесна така заборона, тілесне табу на те, щоб вивчати. Ви можете використовувати різні матеріали, можна використовувати лід, але не перестарайтесь, щоб не заморозити. Можна використовувати щось тепле. Отже, ви робите 15 хвилин те, що подобається вам, показуєте на партнерові, потім міняєтесь. Помінялись, зробили те саме, а після цього обговорили, що вам сподобалось, що б ви хотіли більше, тобто, що вас здивувало, що ви відчували. Отже, до самої вправи ви обговорюєте ваші межі, що можна робити, окрім тих речей, які вам не подобаються. Наприклад, мені не подобається лід. Я не люблю, коли до мене дотрагуються льодом. Будь ласка, цього не робіть. Ви обговорюєте межі, потім сама вправа робиться мовчки. І третій момент ви обговорюєте, тобто, що сподобалось, що здивувало, що б хотілося, щоб довше було, і так далі, і так далі. Тобто сама вправа робиться мовчки, а потім уже можна в жартівливому тоні, розслабленому поговорити з партнером. І до того обов'язково обговоріть ваші межі і кордони. Ще що я б хотіла порекомендувати, велике таке і важливе правило бутерброда. Що таке правило бутерброда? Коли ви кажете похвалу, ви хвалите партнера, далі кажете, що вам би хотілося змінити, і третє, що б ви зробили і як це покращити, і знову ж похвалили. Тобто, перше, наприклад, я хотіла б, щоб ти довше... Тобто мені подобається, як ти зі мною робиш, мені це подобається в сексі, що ти робиш те-та і те-та. Але мені б хотілося, щоб ти робив це довше. І я готова відкрити для тебе, і я дуже рада, що ти відкритий для мене поговорити на цю тему. Отак, тобто ви говорите щось позитивне, далі вставляєте, як в бутерброді, таку трошки гірку пілюльку, але не дуже гірку, і підслащуєте, і в кінці говорите щось позитивне про партнера. І чому це буде для нього корисно? Тому що у вас будуть більш гармонійні, теплі стосунки. Отже, це, звісно, не всі методи. Ми обговорили тільки самих таких більш розповсюджених, які я використовую в своїй практиці, 3 методи: гри,
вести і еротичний щоденник, звичайно, і я розказую, як, наприклад, втирати крем в ручку, щоб це було приємно. Тобто береться рука партнера, втирається, і тоді партнери обмінюються досвідом. Це також окрема вправа. Що я б хотіла зазначити, що обговорюйте, не соромтеся, починайте з лояльності як і до себе, без осуду, і так і до партнера. Використовуйте всі ці правила, що я вам дала, використовуйте ігри, використовуйте цікаві якісь нові ідеї. Є зараз і сексуальні ігри. Це співтворчість, тобто ви обидва в ліжку, ви два таких творця, ви творите і витворяєте. Отже, сьогодні ми з вами поговорили на тему про те, як говорити про секс з партнером. Підписуйтесь на мій канал, ставте нагадалочки, поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій секретний телеграм-канал, на мій інстаграм, обговорюйте зі своїм партнером, якому ви довіряєте, і інтимні стосунки, щоб вони покращувались. В кого є якісь проблеми, велкам на консультацію, хто хоче щось обговорити зі мною також. І я бажаю вам смачного, делікатесного, творчого сексу.